закладу будуть надіслані всім зареєстрованим учасникам протягом тижня, і сама аналітична довідка, і презентація, і запис даного відео. Так, будь ласка, так напишіть в чаті, яку організацію ви представляєте, і ваше прізвище, ім'я та по батькові, от щоб ми розуміли, скільки є учасників, хто зацікавлений даною подією. І будемо трохи починати нашу презентацію. Отже, як вже казала, будемо говорити про ліси навколо Годуан, про їх природоохоронну цінність і особливості менеджменту. Чому важливо говорити саме про ці ліси, виділяти їх з-поміж інших, тому що це найбільш вразливі екосистеми, і в той же час вони містять у собі найбільшу концентрацію біорізноманіття. І на даний момент у менеджменті лісовому, у практиках ведення лісового господарства в Україні, їм, на жаль, не приділяється достатньо уваги. Їм не приділяється тих особливостей менеджменту, які могли би їх зберегти, які би враховували їх природні умови і запобігали їх деградації. Які екосистемні функції виконують ліси навколо водойм, крім того, що вони є важливими з точки зору біорізноманіття? Вони захищають водойми від замулення, регулюючи і рівномірно розподіляючи стік. Вони захищають, виконують берегоукріплюючу функцію, захищають від паводків. І також багато таких функцій. Ще поговоримо про успішні правила нашої сьогоднішньої зустрічі. Вже, як уже говорили, ми ведемо відеозапис. Поки триває презентація учасників без звуку, потім буде обговорення після презентації. Другий слайд. Так. Другий слайд не видно. Зараз. Добре. Прямо тоді. Так. Ми просто підказуємо колеги, що було не видно другий слайд, тепер видно добре. І так, тут є учасники з досить різними бекграундами, і лісівники, і науковці, і представники національних природних парків, і активісти громадських організацій. Тому, можливо, зору на питання, які будуть висвітлюватися, можуть підрізнятися. Будь ласка, ставтеся з повагою один до одного. Висловлюємо всі точки зору коректно та вічливо. І будьмо відкритими до різних думок з висвітлених питань. Після презентації ви зможете задати своє запитання голосом, піднявши руку, якщо маєте таку можливість. Або якщо у вас виникають питання одразу під час презентації, ви можете записувати їх у чаті, і ми постараємося відповісти, і після презентації буде обговорення. Сьогодні ми поговоримо про такі пункти. Визначимо поняття, в яких площинах ми розглядаємо ліси навколо водойм, які вони бувають. Також розглянемо статистику, як ліси навколо водойм розміщуються в Україні і скільки їх є.
Поговоримо також про біорізноманіття лісів навколо водойм, які цінні оселища у них трапляються, про законодавство та практики, які регулюють використання лісів навколо водойм в Україні та у сусідніх країнах Європи. І також надамо рекомендації по покращенню менеджменту лісів навколо водойм і запобігатиме їх деградації. Автори даного дослідження – це кілька науковців, громадських активістів, тобто це така колективна робота. Також редакторами є співробітники WWF Україна. Це, так, назву коротко – Борсукевич Любов Миронівна, кандидат біологічних наук, провідний спеціаліст ботанічного саду Львівського національного університету імені Івана Франка. Панченко Сергій Михайлович, доктор біологічних наук, начальник науково-дослідного відділу Гетьманського національного природного парку. Орлов Олександр Олександрович, кандидат біологічних наук, старший науковий співробітник Інституту геохімії навколишнього середовища Національної академії наук України. Кобець Олексій Володимирович, кандидат сільськогосподарських наук, старший науковий співробітник Укрентелга імені Висоцького. І Єгор Гривник, біолог, активіст Української природоохоронної групи. Я знаю, що експерти не всі, але відписували, писали, що вони будуть присутніми. От кількох бачу Сергія Михайловича. Хто ще я можу написати у чаті? І коли буде дискусія, обговорення, якщо експерти матимуть бажання і можливість, можуть також відповісти на ваші запитання. Як ми визначаємо, в яких площинах в рамках даного дослідження ліси навколо водойм? Це захисні ліси навколо водойм, ділянки або смуги лісів вздовж річок, озер, навколо водойм та інших водних об'єктів. Це юридично визначене поняття, яке визначається постановою Кабінету міністрів про затвердження порядку поділу лісів на категорії. Вони мають визначену ширину залежно від водного об'єкту, навколо якого вони знаходяться. Тобто це і така юридично впорядкована категорія, яка присутня в українському законодавстві. Відповідно, вони виділяються виключно на землях лісогосподарського призначення, які знаходяться у межах або підпорядковуються або Держлісагентству, або агролісу, або лісам інших власників, але лише на землях лісогосподарського призначення. Далі заплавні ліси. Це всі лісокриті землі у заплавах річок. Заплава річки – це частина річкової долини, яка під час повені затоплюється водою. Ну, відповідно, у Водному кодексі України є таке визначення, як землі заплав. От всі насадження і деревної чи малинкової рослинності у заплавах – це ми розуміємо під заплавними лісами. Якщо подивитися на дану схему, то можна побачити, що заплавні ліси, вони розміщуються не лише на землях лісово-господарського призначення. Вони можуть розміщуватися і на землях сільськогосподарського призначення, і на землях водного фонду. Шановні учасники, попрошу усіх вимкнути звук. Ми одне одному не заважали, будь ласка, дотримуйтеся правил. Так, і відповідно, вони можуть, проблема саме юридичної площини заплавних лісів, тому що вони можуть бути не впорядковані лісовпорядкуванням і не вважатися взагалі юридично лісами. От саме сюди потрапляють і самосійні ліси частково, які знаходяться в межах заплав, і тобто вся дерна чи гарникова рослинність, яка не впорядкована відповідно лісовпорядкуванням. І ще третя, остання категорія, яку ми розглядаємо, це вологі і заболочені ліси. Це гідротопи 4-5, сирі та мокрі лісорослинні умови за лісотопологічною класифікацією погребняка. А що це за класифікація, якщо хто не знає, вона передбачає класифікацію лісорослинних умов за типами
ґрунтів, тобто родючі ґрунти, неродючі ґрунти, і за зволоженням. Різні, от саме найбільш вологі гідротопи потрапляють сюди. 4,5 – це ми рахуємо, як вологі і заболочені ліси. Вони можуть знаходитися як у заплавах річок, так і на надзаплавних терасах, тобто вони не обов'язково прив'язані до заплавних річок. Тобто всі ці категорії вони розглядаються як за природничими особливостями, як уже видно, так і за юридичним статусом їхнім визначенням. І вони можуть між собою частково або повністю перетинатися. Тобто видно, що є кілька у нас таких аспектів, але вони ну, то якби не на даний момент не зовсім упорядковані, і тому то, дійсно вимагає ця в законодавстві України зміни, які б допомогли врахувати всі ці ліси. І далі, відповідно, ми будемо їх розглядати ось у таких площинах. І поговоримо про те, скільки таких лісів є в Україні і як вони розподіляються. Якщо говорити про заплавні ліси, у нас є статистика лише по лісах, підпорядкованим Держлісагентству. Ми вже говорили, що вони можуть розміщуватися на землях будь-якої власності, будь-яких категорій, але відповідно ті ліси, які не підпорядковані лісогосподарським підприємствам, у них статистики немає взагалі. Ми можемо тільки собі приблизно уявляти по даних супутникових знімків, скільки цих лісів може бути, але ця статистика, відповідно, не точна. У межах Держлісагентства площа таких лісів в Україні складає приблизно 440 тисяч гектарів, а загальна площа по Україні оцінюється в 600 тисяч гектарів. Як видно з цієї карти, найбільша концентрація заплавних лісів у нас на півночі і сході України. Тобто це Сумська, Чернігівська, Харківська області, в яких концентрація таких відсоткове співвідношення площ таких лісів буде найбільшим. Як ми вже згадували постанову про поділ лісів на категорії, і відповідно до цієї постанови заплавні ліси знаходяться в дуже різних категоріях. Вони можуть Це може бути як і захисні ліси, так і експлуатаційні ліси, так і ліси природоохоронного наукового історико-культурного призначення, так і рекреаційні. Як ми бачимо, найбільше таких заплавних лісів потрапляє в категорію експлуатаційних на Поліссі і у Карпатах. У лісостепу і в степу це переважно захисні ліси, у степу також велика частка рекреаційно-оздоровчих лісів. Ліси історико-культурного призначення приблизно це десь в середньому 15%, більш-менш рівномірно розподілені по Україні. Тобто от є ось такий нерівномірний розподіл. Ну і відповідно, якщо половина цих лісів знаходиться у категорії експлуатаційних, вони не належать, відповідно, до жодної з територій, де рубки будь-яким чином обмежені, то їм загрожує, відповідно, нераціональне використання, що може призвести до знищення таких екосистем. А також ми вже говорили про смуги лісів навколо водойм, які є юридично визначені, вони також розподілені по Україні нерівномірно. От більша їх частина знаходиться у північній частині України. От, але і по деяких областях або дані відсутні, або відповідно не виділяються такі категорії лісів. Теж відповідно дані лише по Держлісагентству. От, ну, власне, ці більшість таких лісів враховані. І якщо ми говоримо про
вологі заболочені ліси, про гідротопи. У нас їх по Україні 550 тисяч гектарів. Це теж дані, які приблизні, тому що їх за межами Держлісагентства, відповідно, теж ніхто не обліковує. А якщо ми говоримо про смуги лісів навколо водойм, захисну категорію, то вона становить по Україні всього 240 тисяч гектарів. Тобто от ліси, які мають законодавчо встановлені обмеження, ці ліси смуги лісів навколо водойм, які виділяються постановою, вони становлять, бачу, десь половину площі і від заплавних лісів, і від вологих і заболочених лісів. Тобто ті ліси, які мають якісь законодавчі обмеження, вони найбільш строгі, скажімо, законодавчі обмеження, вони охоплюють лише половину площі таких лісів. Тепер зупинимося на біорізноманітті. Чим же ми вже говорили, що ці ліси цінні, що вони містять особливі біорізноманіття, і поговоримо, чим саме воно полягає. Ми застосовували у цьому дослідженні селищний підхід або екосистемний. Чому він в Україні такий підхід досі не популярний, особливо серед лісівників? Якщо з лісотопологічною класифікацією погребняка лісівники знайомі, це більш таке традиційне лісівниче поняття, яке давно застосовується як у лісовій науці, так і в лісовому господарстві, то от оселищний підхід більше застосовується, і то недавно він почав застосовуватися вченими ботаніками. Тобто більше це категорія, яку використовують в Україні певні науковці. Оскільки Україна зараз також такими темпами наближається до євроінтеграції, то варто сказати, що цей оселищний підхід, він застосовується у Європі досить давно. Він застосовується відповідно до резолюції 4 Бернської конвенції, і у директивах Європейського Союзу він застосовується. Тобто він включає в себе охорону не просто окремих видів Червоної книги України або міжнародних переліків, або регіональних переліків рідкісних видів, а саме сукупності оселень, сукупності живих організмів, які називаються оселищами. В брошурі наводиться нумерація біотопів за національним каталогом України і за резолюцією 4 Бернської конвенції, за додатками оселищної директиви ЄС, системи ЮНІС. Наводиться ряд цих міжнародних класифікацій, синтаксономія, типи лісорослинних умов за класифікацією погребняка, і наводяться приурочені до кожного з лісів види, рідкісні види рослин і тварин. Ми не будемо зараз за браком детально зупинятися на кожній класифікації, ви її зможете побачити і ознайомитися у брошурі. Зупинимося лише коротко на характеристиках кожного з типів заплавних лісів, щоб мати уявлення, які ж вони бувають. А перший тип, він найближчий до заплав, це тополові або вербові заплавні та галерейні ліси. От так само вони називаються і в Національному каталозі України, і за лісотипологічною класифікацією погребняка, це відповідно найбільш, тобто це мокрі і сирі ліси. Тобто найбільш заболочені, найбільш зволожені. Для них характерне часте і тривале затоплення поверхневими водами, близьке залягання ґрунтових вод і при сприятливих умовах регулярні повені. Це перша стадія сукцесії лісової рослинності, тобто вона поступово буде замінятися більш посунутими, про які ми поговоримо далі, але сама по собі вона також цінна. І так як верба і тополя – це такі дерева, які схильні до природного, до порослового поновлення, основний спосіб їх поновлення – поросли.
Що експерти рекомендують, яким менеджмент застосовувати? Зберігати надґрунтовий покрив, не зменшувати зімкнутість при руках, не зменшувати зімкнутість крон більш ніж на третину, сприяти появі цих більш професійно просунутих порід, це дяб, ясен, дуб, і проводити сінокосіння і випас худоби. І так, як вже говорили, це ліси найближчі до русла річки, вони сприятливі для рекреації, а їм не особливо шкодить. Наступний тип – це ліси, які розташовані вже трохи далі від відповідно русла річки або ж водного об'єкту. Це непризволожені заплавні дубово-в'язово-ясенові ліси вздовж великих річок. А відповідно, у них вже за лісотопологічною класифікацією погрібника менш зволожені умови, менший рівень залягання ґрунтових вод, і вони поширені переважно, так можна казати, це заплавні ліси, бачила карта налів, в бережній частині України. Не тільки, але переважно. Їм властива велика висока мозаїчність, і залягання ґрунтових вод залежить від мікрорельєфу. Тобто мікрорельєф в таких лісах теж строкатий. І їхня особливість така, що вони мають глеєвий горизонт, і це треба враховувати при веденні лісового господарства, щоб його не пошкоджувати. Ну, відповідно, менеджмент при посадці лісових культур треба не пошкоджувати глеєвий горизонт, зберігати старі дуплисті дерева. Отут якраз в цих старих дубових лісах, особливо старовікових, зберігаються найбільш такі старі дерева з колоніями кажанів або з гніздами птахів, і на них потрібно звертати увагу і їх відповідно зберігати і охороняти. І регулювати породний склад, тому що дуб – це світлолюбна порода, і вона може витіснятися іншими більш тіньовитривалими породами, тому тут можливо проводити регуляцію породного складу, навіть рекомендується, щоб все ж таки головною породою залишався дуб. І в межах цих саме таких типів заплавних лісів можливо проводити вибіркові і поступові рубки. То їхня площа велика, і це саме, тому що ми будемо саме далі говорити, що є серед цих екосистем більш вразливі, які займають менші площі, і на них потрібен менеджмент невтручання. А в тих оселищах, які займають більші площі і більш стійкі до якихось господарських інтервенцій, можливо проводити певні господарські заходи і навіть рубки головного користування, але знову ж таки вони мають бути регульовані, щоб менше шкодити цим природним екосистемам. Ми про це поговоримо далі у розділі рекомендацій. Також наступний тип – це термофільні світлі діброві заплав. Між науковцями є дискусія, включати такі ліси до заплавних лісів чи не включати, тому що бачимо за лісотопологічною класифікацією погрібника – це свіжий сугруд, тобто це менш зволожено, це взагалі ділянки, які можуть взагалі не затоплюватися повінь, вони знаходяться найвище на найвищих рівнях заплав, але все ж таки, якщо ми говоримо, наприклад, про смуги навколо лісів, вони можуть охоплювати, тобто в залежності від ширини річки, вони можуть охоплювати цей вид лісів теж. І він теж являє собою цінність, тому його все-таки вважаємо за доцільних розглядати окремо, що ми говоримо про ліси навколо водойм. Вони розташовані на високих пагорбах, вони рідко затоплюються і мають невисоку зімкнутість крон. Це взагалі ліси паркового типу і мають ускладнене самовідновлення. А найбільша проблема цих лісів, їх було колись більше, але вони масово при рубках після Другої світової війни були замінені на соснові ліси штучного походження.
Можливо, далі так не робити, а зберегти ці ліси, саме ті, що ще залишилися, саме в такому вигляді, як вони існують у природі. Теж можна проводити сінокосіння, випас худоби, рекомендується рекреація, можна влаштовувати пункти підготовки тварин, вирубки, догляд до переформування теж рекомендується для цього типу екосистеми. Про дубові і топ, і вербові, і топливі ліси вже сказали. Тепер скажемо про вільхові. Їх є теж кілька. Неперезволожені заплавні вільхові та ясно-вільхові ліси. Тут є два типи оселищ за каталогом біотопів України. Це ліси Карпат і рівнинні незаболочені вільхові ліси. Вони високопродуктивні, багаті та флористичні, і теж зазнають регулярних повеней, як і вербові, і як і окремі види дубових лісів. Теж мають глеєвий горизонт у ґрунті. І ось типу селищ карпатські незаболочені ліси. Не поширені переважно в Карпатах. Це є невелика частина таких лісів і у рівнинній частині України. І от саме ті ліси, які в Карпатах, сіровільхові, вони потребують менеджменту невтручання. Їх невелика, вони займають невелику площу, їх мало, тобто якщо їх виключити з господарської діяльності, лісове господарство сильно не постраждає, але в той же час вони виконують протиерозійні функції і містять собі багато цінного біорізноманіття, тому саме для таких лісів потрібен менеджмент втручання. Ну, для лісів на рівнинах можливі вибіркові поступові рубки. Теж має бути. А наступне теж вільхові ліси, але вже вільхові заболочені. Вони формуються в умовах постійного надмірного зволоження. У них яскраво виражений мікрорельєф, такі п'єдестали проростає вільха. Виглядає це дуже гарно у природі. Отакі ліси можна назвати українські джунглі. Взагалі, в принципі, ліси навколо водойм можна зробити таку аналогію, що це українські джунглі. Але от для вільхових лісів такі, це найбільш характерно, вони найбільш такі містичні. Вони успішно відновлюються порослим та насіннєвим шляхом і що для важливо для їх менеджменту зберігати стабільний гідрологічний режим, зберігати цей мікрорельєф і сприяти появі підросту і природному поновленню після рубок. Площа таких біотопів теж велика в Україні, вільхові ліси поширені. Вони переважно природного походження, але бувають і штучні насадження. Тому тут для них теж можливо застосовувати вибіркові і поступові рубки. Тип оселища, які можна повністю з господарської діяльності не виключувати. Це ліси, про які ми говорили, вони всі попередні типи, вони були пов'язані переважно із заплавами. Хоча не завжди, але так, оце більш заплавні ліси. А тепер ось наступні два типи будуть про ліси, які пов'язані переважно з болотами. Тобто ці ліси переважно поширені на поліссі. Це, в першу чергу, березові заболочені ліси. От, теж вони мають сирі та мокрі лісорослинні умови, формуються в болотах, в блюдцях, поширені на поліссі. І в таких лісах поширені ягідники, це місця, відповідно, вони важливі для громад, як місця збору грибів і ягід, і також важливі як кормові місця для тварин. Тут і бобрів багато в таких лісах, і птахи збираються, відповідно, теж на підкорм, на годування. І тому от такі ліси особливо важливі їх. В них потрібно зберігати стабільний гідрологічний режим і запобігати виникненню пожеж. Ну, березові ліси – це теж перша стадія сукцесії. Тому
І наступний, останній тип теж пов'язаний з болотами, це соснові заболочені ліси. Вони також знаходяться у мокрих та сирих лісорослинних умовах, зростають по краях боліт і навіть ці більш вразливі, ніж берези, ліси до зміни гідрологічного режиму. Для них характерний розріджений невисокий деревостан. І от саме для цих лісів теж потрібен менеджмент невтручання. Їх теж мало, і вони особливо вразливі, тобто при їх розробці важкою технікою вони можуть деградувати повністю, тому важливо зберігати їх в такому недоторканому вигляді. І також регулювати рекреаційне навантаження і зберігати стабільний гідрологічний режим. Тому що надмірна рекреація, надмірний збір ягід теж можуть зашкодити таким лісам. Тепер, коли ми вже розглянули біологічне різноманіття, чим ці ліси характеризуються, можна сказати про те, як вони охороняються в Україні відповідно до законодавства і які практики застосовуються. У нас є, крім Лісового кодексу України, також такі підзаконні акти, як правила поліпшення якісного складу лісів, правила руху головного користування, порядок спеціального використання лісових ресурсів. Відповідно, у них прописані правила, якими регулюється лісокористування у захисних лісах навколо водойм. То пам'ятаємо, що це єдина категорія лісів навколо водойм, яка визначена чітко визначена законодавством. І у них у таких типах лісів застосовуються вузьколісосічні рубки. Інші види рубок у них заборонені. Також там регулюється певна ширина смуги, напрямок рубки. Тобто є певні правила, які відрізняються від правил у експлуатаційних лісах. Тут застосовуються певні обмеження. Також виділяються особливо захисні лісові ділянки, це ділянки в межах захисних смуг навколо водойм, ще більш строгими обмеженнями. У них заборонені рубки головного користування. Порядок їх виділення також регулюється підзаконними актами. І у Карпатах заборонені, у Карпатському регіоні, суцільні рубки формування і оздоровлення лісів берегозахисних, на берегозахисних ділянках лісу. Тобто у Карпатах ще окремо виділяються берегозахисні ділянки лісу, і там теж запроваджуються більш такі строгі правила. А разом з тим, як ми вже говорили, якщо ми говоримо про заплавні ліси, то вони не всі потрапляють в цю категорію захисних лісів навколо водойм. Більше половини їх знаходиться в окремих регіонах у експлуатаційних лісах або взагалі поза межами лісового фонду на землях різних користувачів. І тому важливо також, що говорить про захист таких лісів Водний кодекс і Земельний кодекс. Відповідно до Водного кодексу заборонено зменшувати природний рослинний покрив та лісистість басейнів малих річок. Але яким чином це визначається, якими порядками? Тобто це більше таке схоже на те, що декларативна норма, яким якось проконтролювати її виконання на практиці, мабуть, складно. А згадки про ліси у Земельному кодексі взагалі відсутні. Якщо у Водному кодексі ще є таке речення, що будь-які управління лісами здійснюється на землях Водного фонду, здійснюється відповідно до вимог Лісового кодексу, лісового законодавства, то у Земельному кодексі України взагалі не згадується навіть лісове законодавство. А потім в експлуатаційних лісах технології рубок не відрізняються взагалі від будь-яких інших лісів. Тобто у нас, наприклад, ці категорії мокрі і вологі, мокрі сирі гідротопи, вони
Не завжди далеко теж відносяться до захисних лісів або рекреаційних, або тих, в яких будь-яким чином обмежені правила рубок. І вони так само розробляються за тими ж самими правилами, які застосовуються до всіх звичайних лісів. Тобто це суцільні рубки головного користування або суцільні санітарні рубки. Тобто ті найбільш несталі способи ведення лісового господарства, тобто які для цих умов не сприятливі, для збереження біорізноманіття відповідно у цих лісах. І тому потрібно виділяти такі ліси в окремі категорії і встановлювати на них відповідні правила, які будуть сприяти їх збереженню. Або хоча б мати таку статистику, скільки таких лісів є в Україні, і щоб ними правильно управляти. І відповідно при лісопорядкуванні теж повинні ці категорії враховуватися, але чи вони враховуються насправді на практиці, теж немає таких достовірних даних, чи справді всі ці гідротопи визначені коректно. Вводяться практики, поза тим, що встановлено законом, окремі лісгоспи запроваджують такі за власною ініціативою, за ініціативою науковців і активістів, обмеження, які не передбачені законом. Практикується виключення з розрахункової лісосіки. В посібнику описані такі приклади, як це робили в Житомирському управлінні лісового мисливського господарства і в Рівненському управлінні лісового мисливського господарства, як окремі лісгоспи виключали з розрахункової лісосіки на лісопорядних нарадах ліси за поданням науковців. От. І що сприяло їх збереженню. Але такі практики, на жаль, рідкісні, тому, як правило, не застосовуються поза межами того, що визначено законодавством. Якісь особливі охоронні заходи не застосовуються у лісах України. Також було проаналізовано практики у Європі. Ми брали центральну східну Європу, найближчих наших сусідів. Західну Європу не враховували. Там теж у них не сказати, що все так дуже сильно ідеально. Є приклади, з яких варто брати приклад, а є ті практики, які теж не завжди сталі, і не завжди, навіть якщо в законодавстві прописані правильні речі, не завжди вони на практиці так виконуються, як хотілося б, щоб вони виконувалися. Відповідно, найбільш такі суттєві обмеження на використання будь-яких ресурсів, не тільки лісових, встановлюються на територіях Натура 2000. Там описані, знову ж таки, застосовується оселищний підхід. Всі ці біотопи описані, задокументовані, і для кожного з них менеджмент планом визначено, що можна робити, що не можна. Тобто там немає такого, як це теж відповідно є природно-заповідний фонд, але Натура 2000 передбачає більш гнучкі правила. То для кожного з типів оселищ, відповідно до рекомендацій науковців, визначається, які господарські заходи варто проводити, або заходи заборонені, які не варто. І так як це є, всі ці країни належать проаналізовані до Європейського Союзу, то відповідно у них та мережа Натура 2000 вже сформована. У нас в Україні це аналог Смарагдова мережа, але у нас поки що законодавство, яке би регулювало управління територіями Смарагдової мережі, не прийнято. І фактично у всіх країнах, так само як в Україні, ліси навколо водойм виділяються в окремі категорії по-різному. Десь більше категорії, десь менше категорії, тобто десь краще це розписано, десь гірше. І також у кожного лісокористувача є свій менеджмент-план, і відповідно до цих менеджмент-планів визначаються правила, за якими управляються ліси навколо водойм. Виділяються, в першу чергу, захисні смуги, і теж у різних країнах різні правила, і різна величина цих
захисних смуг десь 10 метрів, десь подвійна висота лісостану, десь є, наприклад, там, до 500 метрів навколо великих річок. Теж в залежності від ширини річки. Виділяються у деяких країнах повністю забороняються будь-які суцільні рубки. Це у Словаччині, у Литві, у Болгарії, наприклад. Або запроваджуються певні обмеження, як в Польщі і в Румунії. Тобто, наприклад, там залишати мертву деревину або залишати каміння, не прибирати. Тобто якісь такі повністю рубки не заборонені, а є певні обмеження і правила. Але як проводилося дослідження не тільки того, що в законодавстві написано, як воно реалізується на практиці, тобто колеги з інших країн говорять, що не завжди це законодавство перепрошую, працює так, як би мало би працювати. Наприклад, в Румунії трапляються великі масиви суцільних рубок навіть до урізу води. Хоча наскільки це, ну, це якби з точки зору закону не зовсім правильно, але тим не менше такі практики практикуються. От і у деяких країнах дуже добре прописані, от хто має FSC-сертифікат, до речі, ці ліси, які от мають цінні оселища, всі ліси, які, про які ми говорили, ну, принаймні, або ті, які найбільше потребують менеджменту невтручання, їх можна відносити до категорії ОЦЗ-3. Тобто це якраз цінні оселища. Але у нас в нашому FSC-стандарті вітчизняному дуже так побіжно прописано про те, що потрібно там зберігати водотоки і все. Тобто немає якоїсь такої детальної характеристики, як поводитися саме з лісами у мокрих, сирих лісорослинних умовах. А от у Польщі, у Чехії, у Литві, от особливо у Польщі, у них прямо от цей простий критерій, який визначає цінності довкілля. Він розписаний дуже-дуже-дуже детально, і там прямо от прописані, ну, які заходи потрібно вживати, щоб запобігти деградації саме лісів з мокрими тими лісорослинними умовами. Тобто це добровільна сертифікація, це теж не зовсім законодавство, але знову ж таки ліси, які лісові господарства, які взяли на себе ці зобов'язання, які хочуть мати сертифікат, відповідно мати репутацію, вони дотримуються цих взятих зобов'язань, взятих правил. В Україні так само можна включати. У нас не так детально прописано саме ліси навколо вдом, але відповідно до рекомендацій, які надані для кожного заселищ, їх можна або їх можна включити в ОЦЗ-3, або ж дотримуватися тих правил, які рекомендуються, щоб ці оселища максимально зберігати. Тобто кожен з лісгоспів може взяти на себе добровільно всі зобов'язання. Отже, якщо підвести висновки, можна сказати, що ліси навколо водойм багаті на біорізноманіття, вони мають високу природоохоронну цінність. А найбільше у нас заболочених саме лісів зосереджено на Поліссі, а заплавних на лівобережній Україні. А ліси навколо вдом доволі слабко представлені в законодавстві України. Відповідно, в практиках лісового господарства не враховуються їх природні особливості або недостатньо враховуються. І це потрібно виправляти, потрібно їх враховувати при плануванні лісогосподарських заходів або ж охорони, щоб зберегти їхні функції. А якщо ми говоримо про такі в посібнику розписані більш детальні рекомендації, можна більш детально почитати про кожен з видів лісів навколо водойм, більш детально там про законодавство і про рекомендації, як поводитися, наприклад, правила, які рекомендації можна застосувати до правил рубок у вербових лісах окремо, у тополових, у дубових, у вільхових. Це все розписано, що найкраще, де краще сприяти природному поновленню, де краще там вилучати підлісок, ну, там
більш детально це все надаються рекомендації експертам. Якщо ми говоримо про менеджмент невтручання, це створення об'єктів природно-заповідного фонду, відповідно, віднесення, якщо є FSC-сертифікат до ОЦЗ-3, до особливих цінностей для збереження або ж виключення з розрахункової лісосіки, тобто будь-які заходи, які передбачають просто невтручання, то їх найкраще застосовувати до мокрих лісорослинних умов. Можу казати, таких лісів мало, і це особливо, якщо їх виключити повністю з господарства і взяти під охорону, це ніяк не особливо вплине на лісове господарство загалом, тому що вони займають невеликі площі. І в той же час вони найбільш вразливі, і екстенсивне ведення лісового господарства може на них вплинути найбільш негативним чином або взагалі призвести до їх знищення. Ми розуміємо, звісно, що ми не можемо абсолютно всі, там, скільки 600 тисяч гектарів в Україні є, там і 440 тисяч в лісах України, ми не можемо таку велику територію повністю виключити з лісового господарства, тому що деревина потрібна економіці, тому потрібно запроваджувати певні обмеження, але все ж таки зберігаючи економічну функцію цих лісів. Це, в першу чергу, наближена до природи лісівництво, вибіркові рубки, поступові рубки. Ще є проблема в тому у нас, наших лісових господарств, що у нас недостатньо розроблені технології, наприклад, кілька прийомних вибіркових рубок сам у вількових лісах, наприклад, або у дубових. Тобто у нас поки що таке не практикується. Але це можливо в майбутньому запровадити, тобто в цьому напрямку потрібно розвиватися. І більш сучасна техніка може теж сприяти більш екологічному використанню таких лісів, більш екологічно дружнім, скажімо так, рубкам. Це категорії відповідності, наприклад, там А4, Д4. Їх є багато, це вільхові ліси, це дубові ліси. От саме на них можна відпрацьовувати взагалі наближене до природне лісівництво, і тут їх проводити саме в таких лісах найбільш доцільно. А також, якщо говоримо про те, що брати під охорону, в першу чергу, це старовікові ліси природного походження, тобто ліси, наприклад, це можуть бути будь-які гідротопи, але якщо це ліс старше 100 років, то його теж варто охороняти. Важливо для цих лісів збереження гідрологічного режиму, нагрунтового покриву, зайвого горизонту, щоб його не пошкоджувати. А також залишення мертвої деревини і старих дерев. І врахування, відповідно, що говорили, у земельному і водному господарстві, тому що на даний момент такі ліси взагалі водному ще трошки враховується, а в земельному господарстві не враховується взагалі. Ми будемо працювати до БДВФ України відповідно над подальшим запровадженням і вдосконаленням законодавства, вже певні напрацювання є. От якщо у вас є з цього приводу якісь ідеї, ви можете також нам писати, пропонувати, завжди готові до діалогу. От. Дякую всім за увагу і що приділили час. Я дуже сподіваюся, ця інформація була корисна. От ми старалися донести, щоб було цікаво. Звичайно, все, що охоплено у посіднику, за короткий час не встигнеш розповісти. А зараз якраз час для питань. І, будь ласка, да, або пишіть у чат, або піднімайте руку, правила піднятої руки, і або я, або наші експерти, якщо відгукнуться, постараємось відповісти на ваші запитання. Дякую. Так. Інші ліси. А ви інші ліси ви маєте на увазі? Тема, зараз я до неї хтось запитав, що ці ліси,
Чи землі інших категорій, чи ви мали на увазі? Землі інших категорій – це якраз все, що не входить до земель лісогосподарського призначення. Оце всі землі сільськогосподарського, водного фонду і так далі, і так далі. Та презентація обов'язково буде, презентація обов'язково будуть всі матеріали на ті адреси, які ви вказували при реєстрації. Ну, відповідно, ми якщо раптом хто не зареєструвався, то ми подивимося ці адреси у чаті, теж скинемо. Ну, обов'язково да, буде всім. Хто не реєструвався, всі матеріали будуть надіслані, за це не хвилюйтеся. Друкований може бути пізніше, тому що така ситуація, як ви бачите, з цими атаками не завжди працює нова пошта в такому графіку, як би нам хотілося, тому. Може, доведеться трохи зачекати, може, це буде навіть після нового року, але електронні варіанти всі отримають протягом тижня. Ну, так, на слайді було експлуатаційні та інші ліси. Так, а на якому саме слайді? А, 17 зараз. Так, він і. А, від інші... Все, зрозуміло. Дивіться, ми говорили, що є у нас ліси, які належать до вологих. Ну, наприклад, тут у нас є. Є у нас там вологі лісорослинні умови, є у нас сирі, вологі, мокрі лісорослинні умови, там навіть свіні потрапляють в цю категорію. А всі інші ліси маються на увазі ті, які не потрапляють в жодну з цих категорій. Це, наприклад, соснові монокультури. Або тобто будь-які ліси, які, наприклад, тобто, якщо ми грубо кажучи, заплавні суходільні, тобто. У нас, наприклад, може бути експлуатаційний ліс, в ньому може бути там менш будь-які ліси, наприклад, там, чи то сосна, чи то, наприклад, там А1 лісорослинні умови. Так? Тут, і вони розробляються, так, у них правила рубок, якщо це ліси господарського призначення. Вони не відрізняються ніяк від, наприклад, тобто ніяк не диференціюються в залежності від того, які це лісорослинні умови, які це оселища. От оце малося на увазі у цьому слайді. Тобто немає якоїсь особливої різниці між тим, що це за ліс, які у нього умови, чи він вразливий, чи він не працює. Просто поводяться. Ну, то якщо це експлуатаційний ліс, то він просто експлуатується. І причому застарілими методами. От, якщо я постаралася відповісти. Якщо можуть відповісти експерти, то, будь ласка, піднімайте руку і. Я, правда, не впевнена, що я всіх чую. Тому я попрошу моїх колег, або будь-хто, будь ласка, спробуйте щось. Сказати, задати якісь питання, щоб я розуміла, я вас чую. Бо, можливо, такий варіант, що я ніби налаштовувала, але може якогось не чую. Щоб не пропустити ні цієї запитання. Або включіть відкрити. Дякую.
хоч хочу сказати. Пані Людмила, скажіть, будь ласка, чи чути мене зараз? Так, я чую. О, тепер вас чую, так. О, мене чуєте, так, дякую. Ну, я просто піднімала руку, але я не бачу, можливо, що ще хтось раніше підняв руку, то я зачекаю своєї черги. Хотіла би зробити невеличкий коментар стосовно ФСІ національного стандарту. Ось, чи можна, чи пізніше скерувати? Так, пізніше, звичайно, так. Ага. Добре, дякую. Ну, по-перше, дякую вам за презентацію. Вона окреслює досить такі актуальні питання, і в тому числі в контексті ФСІ національного стандарту. В доповіді ви сказали, що стандарт досить так побіжно охоплює питання, які пов'язані саме з такими лісами, тобто захисними лісами навколо водойм. Ну, мабуть, потрібно зробити тут уточнення, що цим питанням присвячено не просто один із критеріїв стандарту, зокрема, це є критерій 6-7. Він стосується саме охорони і природних водотоків, водних об'єктів і узбережних зон. Але в стандарті такі ліси розглядаються як одна із цінностей довкілля. Тобто це взагалі вимоги, викладені в рамках окремого принципу 6-го цінності довкілля. І більше того, як ви правильно відмітили, що деякі з них будуть належати і до категорій особливо цінних для збереження лісів. І ви згадували ці категорії. А стосовно таких лісів застосовуються вимоги принципу 9-го. Тобто, в стандарті саме доцільно окреслювати вимоги, і вони є чіткими. Наприклад, стосовно того, що мають бути впроваджені охоронні заходи, стосовно того, що мають бути заходи, мають бути виконані заходи з відновлення, і більше того, переліки верифікаторів, тобто джерел інформації, якраз говорять, що на підприємствах мають бути відомості запланованих заходів, ті, які стосуються таких категорій лісів. Обов'язковою вимогою є застосування, наприклад, там, де триває деградація, яка була навіть спричинена попередніми користувачами, мають бути вжиті заходи із запобігання або пом'якшення такої деградації. Але хочу звернути увагу, що прописувати господарські заходи в стандартах недоцільно. Стандарт визначає вимоги, і вони в ФСІ національному стандарті є чіткими. Стандарт створює умови, за яких лісокористувач приймає рішення, але в тих рамках, які дозволені вимогою стандарту. Тобто, це рішення має бути спрямоване на охорону, відтворення, збереження таких лісів. Ось на цей момент хотіла би звернути увагу. Дякую. Дякую, Оксана Петрівна. Так, я малася на увазі в цьому дослідженні, якщо подивитися на ФСІ стандарт Польщі, наприклад, то у них критерій там 6.3, він розписаний дуже детально, там 6.3.15, тобто там 6.15 пунктів, які присвячені от виключно цим вологим, сирим заболоченим лісорослинним умовам. От. Тобто там от це малося на увазі. Ну, зрозуміло, да, що там є у нас шостий принцип, який визначає там, і дев'ятий, відповідно, теж, який визначає цінності довкілля, от його треба дотримуватися, але є в країнах Центрально-Східної Європи, не у всіх, от у Румунії дуже схожий стандарт на наш. У Польщі дуже-дуже, і там і мертва, і заплавні ліси, і мертва деревина. Ми ще будемо, це вже після Нового року робити, також презентувати дослідження по мертвій деревині, теж з огляду на ФСІ стандарт, теж будемо аналізувати. І от у поляків розписано просто дуже-дуже-дуже детально. Там не господарські заходи, там саме от рекомендації, що потрібно робити для збереження саме вологих лісів у вологих лісорослинних умовах. От так питання стоїть. Можемо навіть, коли ж можна окремо винести це на обговорення вимоги ФСІ стандартів зарубіжних країн, або коли вже буде готова і заплавні ліси, і мертва деревина, поговорити про це комплексно. От. Дякую. В кого ще я поки не бачу піднятих рук, піднімайте. Ну, або говоріть, або пишіть. Будь-яка питання.
Ви на кого розрахований посівник? Він для першу чергу, ну, не для першої, для різних категорій. Для різних категорій фахівців. Він і для лісових господарств буде корисний, і для науковців, і для громадських активістів, тобто і для аудиторів також, ну, тобто для усіх, хто будь-яким чином цікавиться лісовим господарством, тому що так з різних сторін намагалися це розглянути, ну, для юристів, відповідно, теж. От. Ось питання задавайте. Ну, відповідно, фахівцям об'єктів природно-заповідного фонду теж буде корисним національним парком, заповідником. Так, Сергій Михайлович, привіт. Добрий день, шановні колеги. Я тут від людей, які трішки доклалися до підготовки цієї аналітичної записки. От, ну, найскладніше тут, звичайно, питання менеджменту, тому що коли ми говоримо про найважливіше для збереження лісів, ну, то має бути менеджмент, тому що режим невтручання там у нас, здається, прописаний для двох категорій лісів, ті, які в нас там заболочені, це соснові, березові заболочені ліси. От, інші категорії, вони потребують менеджменту, якогось регулювання. От, але ці питання в нас геть не опрацьовані. Тобто, займаючись, наприклад, питаннями динаміки лісової рослинності, от, ну, скажімо, останні 20 років, от, я, наприклад, навіть на базі якихось природно-заповідних установ, там національних парків, біосферних резерватів, це якось запровадити дуже важко, щоб був якийсь такий, скажімо, діалог між лісоводами, екологами, громадськими активістами, тому що ми всі багато бачимо, що, ну, досить така бурхлива буває реакція, десь там якийсь комусь пам'ятний ліс почали рубати, от всі там піднімають бучу, от, але, скажімо, у нас немає якоїсь такої портфеля чи якогось досвіду от саме природоохоронного менеджменту лісів. І це, власне, хотілося б, щоб було якимось чином запроваджене. От, через те цей посібник ще буде годитися і для практиків лісової справи. От, ну і всі зрозуміло, що чекаємо, коли настануть мирні часи, і можна цим буде спокійно зайнятися. Ну, у мене така ремарочка, так що спасибі ще раз пані Людмилі за роботу, за цікаві завдання, які ми отримали в рамках підготовки цього посібника. І сподіваюся, що він буде корисним, а ні, значить, будемо дискутувати далі. Спасибі. Ну, а дякую вам, що долучилися і до дискусії, і до написання. Може, ще хтось із авторів, от бачив пана Олексія, може, хочете щось сказати? Звичайно, можу сказати від імені, як сказати, науковців, лісівників. Дійсно, це питання мало розглядається стосовно заплавних лісів. Є класичні роботи, як мого наукового вчителя, керівника Ткача Віктора Петровича. От, ще 99-й рік остання монографія була з цього питання. Звичайно, основне – це менеджмент, рубки, заходи, які треба робити в цих лісах. Але наразі це ж не значить, що у лісівників є вже ці відповіді, вони можуть готові, і вони можуть просто викласти будь-який момент. Нам теж потрібний час, гроші, кошти і певні зусилля, а сказати, люди, щоб провести всі ці дослідження і дати відповідь по кожному, по кожній породі, по кожному типу лісу, по кожному напряму. От. Але, тим не менш, деякі напрацювання вже є, і вони викладені в цьому документі, в цій аналітичній довідці.
От, звичайно, будемо працювати далі в цьому напрямі, розвивати його по мірі можливостей. Звичайно, ми трошки відстаємо від наших західних партнерів, країн, Європи і так далі. Але напрямок дуже перспективний, і це добре, що от такі заходи, як сьогодні, проводяться. Добре, що виникають питання, і добре, що люди цікавляться цим. Дякую. Дякую вам. Якщо, Любов Миронівна, ви є? Якщо є, хочете щось сказати? Так, я є. Ну, добрий день усім. Так, цікаво було слухати вашу презентацію. Власне, як вже сказав пан Сергій, я представник такої, можна сказати, більш чистої науки, тому мені цікавий такий, ну, підхід поєднання, ну, наших таких наукових розробок і, власне, ну, такі більш лісівничі питання, які були поєднані в одному посібнику. Ну, на майбутнє я би, напевно, хотіла би побажати, ну, щоб для загалу більше були доступні і використовувалися ось такі, власне, оселищні підходи до, ну, чи до охорони, чи до дослідження навколишніх, ну, не тільки лісів, а різних типів рослинності, тому що, ну, власне, класифікація по гримнякам, мені здається, вона більше розглядає такі питання, ну, як деревостан, вік деревостану, а, власне, оселищна концепція, вона більше спрямована на відображення біорізноманіття, там, відповідно, які види рослин, які види тварин там можуть зустрічатися, і, відповідно, які рідкісні представники там можуть зустрічатися. Ну, тому, напевно, цей підхід більш перспективний був би в майбутньому, тому що, ну, кожна людина, яка так чи інакше би займалася цими питаннями, вона би, ну, бачила і могла би визначити в перспективі, що собою являє дана, ну, ділянка, чи там є якісь, якась її цінність, відповідно, на майбутнє, чи, ну, можливо, треба вносити якісь поправки, якщо там є якісь рідкісні представники, чи комбінація відповідна видів, чи, можливо, це ділянка, яку, ну, можна там, скажімо, використати для рубок. Ну, можливо, це потрібно якось в перспективі такий комбінований підхід застосувати, ну, тому що ці ліси дійсно мають дуже велику роль екосистемну для, ну, і не тільки збереження біорізноманіття, але як охоронні зони, як вже про це було сказано. І, ну, тому так, просто такий підхід, як для таких лісів, ну, рівнинних, напевно, не може застосовуватися, можливо, треба робити тут якісь поправки. Ну, це таке моє зауваження. Дякую за запрошення. Дякую. Вам теж дякую за участь. Пане Ігор. Доброго дня, колеги. Дякую Людмилі за презентацію. Я розумію, що для пані Людмили випав дуже такий нелегкий шлях, тобто поєднати природоохоронні і практику менеджменту. Це завжди в наших умовах такі контроверсійні речі. І тому загалом сама тема і сама проблематика, вона дійсно вкрай актуальна. Я це можу сказати як людина, яка захищала кандидатську дисертацію по насадженням навколо таких крупних водоймищ. І там аспекти не лише, скажімо, збереження біорізноманіття чи протиерозійні, це і попередження трофікації, це дуже багато екологічних, скажімо так, функцій, які виконують ці ліси. І їх цінність, дійсно, якщо взяти на одиницю, там, на один гектар або на якусь одиницю площі, то цінність цих саме насаджень, вона є надзвичайно високою, порівняно, скажімо так, із звичайними експлуатаційними лісами. Але я б хотів кілька побажань. Можливо, я, на жаль, не бачив електронної версії самого посібника. Можливо, там це дотримати. Мені здалося, що от
поєднання таких принципів природоохоронних і менеджменту лісівничого, воно і викликало багато питань, тому що деякі рекомендації, ну, мають, скажімо так, я б сказав, досить такий схематичний характер. І деякі контроверсійні речі я побачив у презентації. Наприклад, рекомендація сприяння по появі підросту. І тут же, на цьому слайді, зберігати мікроліт. Всі лісівники розуміють, що сприяти природному поновленню, зокрема підросту, це проводити активні заходи, які порушують підстилку, які сприяють проростанню насіння, і разом з тим буде порушуватися мікрореліт. Тому я би думав, що сам цей матеріал, він був би набагато в виграшному світлі, аби він був структурований. Структурований з точки зору менеджменту і з точки зору природоохорони. Розумієте, тут дійсно ці речі, їх потрібно дуже чітко розрізняти і давати, ну, для фахівців. Тоді були б задоволені і природоохоронці, і лісівники. Я розумію, це тут така філософська проблема, як подавати матеріал. Але, на мій погляд, більш, скажімо так, професійно, чітко і конкретні рекомендації були б дуже потрібні, наприклад, для лісопорядкування. Тому що, щоб ми не говорили про той менеджмент і заклики там зберігати деревину мертву чи сприяти природному поновленню, в кінцевому разі все це реалізується в проєкті організації і розвитку лісового господарства конкретних лісових ділянок. І якщо воно не буде занесено в проєкт лісопорядкування, в технологічні карти, то, повірте, воно на практиці залишиться лише слова побажання, а в реальному житті це робитися не буде. Тобто нам потрібно давати рекомендації для лісопорядкування, залучати лісопорядників в цей процес. Лише в такому випадку ці всі наукові розробки, цінні, які самі по собі мають велику цінність, ця цінність не буде використана, не буде реалізована для практики. І стан лісів не буде покращуватися від того, що ми напишемо один чи десять таких посібників. Питання якраз в менеджменті. Тут пан Сергій правильно сказав, що повинно бути менеджмент сучасний, менеджмент той, який враховує специфіку цих насаджень, менеджмент той, який, в якому зацікавлені лісові господарства. Тому що от якраз і питання було, там я також звернув увагу на 17-й слайд, що технологія рубок в експлуатаційних лісах не відрізняється від інших лісів. Ну це так, це не зовсім зрозуміло для практики. Тобто я виступаю з точки зору практичного лісогосподарювання і хотів би дуже, аби ці рекомендації, вони були в доступному вигляді, викладені для лісопорядкування, щоб саме на цих категоріях, на цих землях можна було застосовувати ті напрацювання, які розроблені науковцями. І тоді ситуація з лісами і з їх функціонуванням, вона дійсно, вона покращувалася. А так, я дійсно визнаю, що ініціатива WWF і ініціатива науковців, які провели такі дослідження, це дуже, дуже крок вперед серйозний, і її тільки треба схвалювати і підтримувати. Тому що у нас були дослідження Флоровського, що там, скажімо так, повоєнні. Далі от Олексій Володимирович згадував дослідження Ткача, але це також лівобережна частина України, це не все, не вся Україна. І таких системних комплексних досліджень, на жаль, по цій категорії найбільш цінних лісостанів у нас на Україні немає. Я думаю, що цей внесок, попри те, що я так дещо, можливо, критично там відгукнувся, але я вважаю, що це дійсно це важливий крок, і воно буде працювати, якраз ці дослідження, ці результати, вони будуть працювати для того, щоб реально покращити стан цих лісів. Адже я так розумію, що це загальна мета, це щоб щось змінювалося в природі на краще, а не просто зробити якийсь захід. Дякую.
Дякую вам за відгук. Ми будемо дійсно в подальших планах є, по-перше, зміна законодавства, тому що для того, щоб, наприклад, змінювати якісь лісоподаткування, ну, нам потрібно це принаймні якось прописати, щоб було законодавче підґрунтя. І також розробка гайдлайн, практичних рекомендацій для конкретних вже лісів. Тобто зараз ми просто ставили собі за мету підняти цю тему, ознайомити з нею, тому що в Україні вона поки що так не були певні напрацювання, але широко не висвітлювалися. От і вивчити закордонний досвід, як колеги наші, це теж вирішують питання таких лісів. От і ми будемо в подальшому працювати над більш уже дійсно таким структурованим практичним втіленням. Якщо, наприклад, є представники національних парків, лісових господарств, які зацікавлені, щоб на їх території розроблялися для конкретних ділянок менеджмент-плани, то теж пишіть, звертайтеся, будемо в подальшому співпрацювати, от ми можемо там надати допомогу для розробки, і щоб це могло потім практично втілюватися на інших територіях. Я ще зараз, пані Алла, вам надам слово, скажу, що хто не реєструвався і хоче отримати матеріали, у чаті є посилання на реєстрацію. Будь ласка, до закінчення ще є час, впишіть свої дані у форму реєстрації, щоб ми мали вашу електронну адресу, ваші контакти і могли вам надіслати, тому що, не знаю, чи минулого разу збереглися контакти чату, але можуть вони не зберегтись, тому ви були впевнені, що вам все надійшло, то, будь ласка, пишіть себе. От. Так, пані Алло, ви хотіли сказати, надаю вам слово. Доброго дня, шановні колеги. Дякую, по-перше, ДАБІ-ДАБІФ за взагалі за весь цикл заходів, які проводять і за цей, зокрема. Особливо цікаво був цей оселищний підхід. Ну, які вже загалом знайомий, але думаю, що для працівників лісового господарства це було дуже корисно послухати, що можна і от не тільки орієнтуватися на класифікацію погребняка, а шукати якісь такі нові підходи, особливо до таких важливих лісів, саме як з екологічної точки зору. Хочу коротенько сказати, що в нашому стандарті я представляю Асоціацію Національна система лісової добровільної сертифікації, яка впровадила систему PEFC-сертифікації в Україні. У нас поки що тільки 5 сертифікованих підприємств, але розроблений національний стандарт. І в нашому національному стандарті такі ліси, вони враховані в категорії, одній з категорій екологічно важливих ділянок. Тобто лісогосподарські підприємства теж мають виділяти, якщо вони проходять PEFC-сертифікацію, вони мають виділяти такі категорії лісів. Але ще що важливо, як ви вже відмітили, заплавні ліси, вони можуть бути розташовані не тільки на землях лісогосподарського призначення, а і на інших категоріях земель. В даний час ми зараз перебуваємо в процесі доповнення, оновлення нашого стандарту і поширюємо вимоги стандарту на таку категорію, яку умовно називають деревами поза лісом, насаджені дерева поза лісом. Тобто це саме ті ліси, які фактично є лісом, але ростуть на інших категоріях земель, ніж лісогосподарського призначення. Уже проходило публічне обговорення з нашого стандарту, ми отримали деякі коментарі і зауваження, але ми поки що цей процес не завершуємо. Якщо в когось виникне бажання прийняти участь, і шановний пан Сергій Панченко, він член також нашої робочої групи, яка працює над цим стандартом, то хочу запросити зацікавлених сторін, кому цікаво, ознайомитись, я зараз скину в чат посилання на наш сайт, ознайомитися із стандартом, робити свої зауваження. І, ну, я думаю, що
цей захід, він дуже корисний і для науковців, і для природоохоронців, і для різних зацікавлених сторін. Ще раз дякую за можливість взяти в ньому участь і за тим авторам цієї розробки за таку велику і важливу пророблену роботу. Дякую. Дякую. Чи є ще запитання, коментарі, побажання, зауваження? Якщо немає, я попрошу вас на хвилину вімкнути камери. Спробуємо зробити групове фото учасників заходу. Так. О, дякую. Коли є можливість, будь ласка, то. Так, зараз хвилинку. Дякую дуже. Всім учасникам велика подяка, що знайшли час, приєдналися, зацікавилися нашим заходом, нашим дослідженням. Сподіваюся, що буде воно корисне, а ми усім обов'язково надійшлимо в залежності від ситуації з електроенергією і запис, і презентацію, і відповідно сам посібник. Також він буде розміщений на сайті WWF. От ви так, зараз я напишу свою адресу в чаті, якщо у вас є пропозиції, зауваження, пишіть нам. Ми постараємося врахувати, постараємося. От. Розвинути цю тему в подальшому, в таких більш практичних напрямках, тому що це була така перша спроба дослідження привести до спільного знаменника лісівничі і природничі теми, природоохоронні і наукові. Сподіваюся, що нам це вдасться. І ми зможемо, принаймні, для окремих лісгоспів, для окремих видів оселищ розробити більш такі практичні рекомендації, втілити їх в життя, потім їх поширити на всі оті площі в Україні, які були зображені на карті, щоб зберегти принаймні те, що ще збереглося. От, і що залишилося цілим це війни. Бажаю всім миру, як на швидшої перемоги. От. Будемо триматися на зв'язку і далі співпрацювати. Дякую. Дякуємо, Людмила. Дякуємо, колеги. Дякуємо, будьте здорові. Дякуємо вам. Здорово. Всім до побачення. Дякую, до побачення.